зовнішнім загрозам. Президент терміново зібрав засідання Ради національної безпеки та оборони, що вирішили. Із речами на виліт. Сполучені Штати зобов'язали дипломатів та їхні сім'ї залишити Україну. Які держави вчинили так само і чому Євросоюз поки що не думає про евакуацію? Омікрон крокує країною. Новий штам зафіксували в 17 регіонах. Там прогнозують масові госпіталізації чи готові лікарні. Друге дихання – котлет. У столичній школі побилися прибиральниця та кухарка. Усе через несвіжі харчі чи поліпшили стусани дитяче меню. Лікуйтеся за ковідну тисячу. Від сьогодні літні люди зможуть витратити кошти за вакцинацію на пігулки в аптеці, чи розібралися пенсіонери з віртуальними грошима. Про головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях у студії Катерина Лисенко. Я вас вітаю. Тотальна невизначеність. Доки інформаційне поле рясніє похмурими погрозами щодо ситуації в Україні, дії інших держав свідчать, що вони насправді губляться у здогадках, чим усе може закінчитися. Одні посольства оголосили про евакуацію сімей дипломатів, інші, що для цього немає підстав. Частина авіакомпаній скасувала нічні рейси до України, проте більшість із них і далі літає за розкладом. І це на тлі масового перекидання військ НАТО на східний фланг. Але докладно про все це ми поговоримо пізніше. А поки що про те, що з усім цим робитиме Київ. Президент сьогодні скликав засідання Ради нацбезпеки та оборони. Що на ньому вирішили, запитаємо Ірини Розової. Вона слухала підсумковий брифінг. Іро, я вітаю тобі і тобі слово. Повна зала журналістів та купа питань і топ-тема – зовнішні загрози та безпека України. Олексій Данілов запевняє, ситуація контрольована, а евакуація дипломатів передчасна. Ми не бачимо на сьогоднішній день жодних підстав для того, щоб сьогодні були твердження про повномасштабний наступ на нашу країну. Це неможливо зробити навіть фізично. Прикордонні регіони оснащені боєприпасами, зазначив міністр оборони Олексій Резніков. А охочим допомогти українській армії він запропонував вступати до резервних підрозділів тероборони або ВСУ. На сьогоднішній день всі прикордонні області, в яких знаходяться сили територіальної оборони, які розгортаються в режимі мирного часу, вже сформовані на 70%, що абсолютно дозволяє їм забезпечувати і виконувати поставлені задачі, виконання тих завдань, які їм ставиться командуванням Збройних сил України. Сьогодні і боєприпасами, і зброєю для розгортання сил територіальної оборони в режимі з особливого періоду вже забезпечені. Заспокоїв українців і очільник уряду Денис Шмигаль. Він зазначив, що загроз для української економіки зараз немає. Треба почати з того, що загроз функціонуванню національної економіки немає, окрім інформаційного, особливо дезінформаційного тиску, інших чинників, які можуть нанести дестабілізацію національній економіці, на сьогоднішній день немає. Треба відмітити, що на сьогоднішній день один з найвищих рівнів золотовалютних запасів – 30 мільярдів і більше 100 мільйонів доларів на рахунках золотовалютних запасів, що дозволяє нам абсолютно чітко спільно з НБУ управляти ситуацією і також стабільністю валютного курсу на валютному ринку. І вже завтра у парламенті питання національної безпеки за закритими дверима із лідерами фракцій обговорить міністр оборони Олексій Резніков. Отже, це всі новини в мене на цю хвилину. Студія. Дякую, Іро. Це була Ірина Розова. І одразу додам, що після засідання РНБО прем'єр Денис Шмигаль позачергово зібрав Кабінет міністрів для обговорення безпекових загроз.
Саме через можливі загрози посольства кількох країн оголосили про евакуацію сімей дипломатів. Йдеться про США, Великобританію та Австралію. Кажуть, це лише запобіжні заходи, а самі амбасади працюватимуть у звичному режимі. Проте є й ті країни, які не бачать причин для того, щоб вивозити своїх людей з України. Дмитро Новченко з'ясував усі подробиці. З цим рішенням тягнули до останнього. Обговорювати його почали ще у п'ятницю, але навіть у неділю на NBC вийшло інтерв'ю держсекретаря Блінкена, в якому він не дав однозначної відповіді щодо планів евакуації. Ми щодня вивчаємо це питання. У мене немає більшої відповідальності, ніж благополуччя людей, які працюють на Держдеп. Ми відстежуємо дуже пильно, постійно. І якщо нам доведеться ухвалити рішення про необхідність скоротити персонал, то зробимо це відповідно до безпекової ситуації. Схоже, у неділю ввечері ця безпекова ситуація таки змінилась. Або надійшли нові розвіддані, оскільки о 18:30, попередивши журналістів буквально за 15 хвилин, Державний департамент повідомив пресу про рішення вивезти з Києва членів сімей своїх дипломатів. Для них це обов'язково, і вилетять вони з України завтра-післязавтра. А ще дав дозвіл частині працівників посольства, тим, хто бажає покинути країну. У штаті амбасади зо 200 громадян США та 500 контрактників з українськими паспортами. За даними з дипломатичних джерел у Вашингтоні, йдеться про евакуацію 200, навіть до 300 людей. Ймовірно, регулярними рейсами, не чартерами. Але у посольстві жодні цифри не називають з міркувань безпеки. Ситуація може змінитися дуже швидко. Саме тому з міркувань особливого ставлення до безпеки ми вирішили порадити американцям не подорожувати в Україну, а також рекомендували виїхати нашим дипломатам, які цього бажають, і обов'язково вивезти їхні сім'ї. На запитання про причину евакуації з Києва і чи вірять вони у можливість нападу, у Держдепі відповіли, Росія може почати військові дії в будь-яку хвилину, і за цих умов уряд США не зможе вивозити людей, тому і вирішив діяти завчасно. Громадянам Сполучених Штатів, які вже тут, як туристи чи у справах бізнесу, їх кількість не розголошують, рекомендують покинути країну самостійно, купивши квитки на рейсові лайнери. Тих американців, хто мав плани летіти в Україну, закликають цього не робити і знову ж таки через можливість російської агресії. У посольстві нас запевнили, що тимчасова очільниця установи Крістіна Квін залишиться в Києві, і амбасада продовжить роботу. Зокрема, і далі прийматимуть документи на отримання американських віз. При всіх цих заходах посольство продовжує свою роботу та залишається відчиненим. Наші дипломати та повірені в справах продовжують працювати, і ми продовжуємо твердо стояти на позиціях солідарності з українським народом. Консульські послуги для американських громадян зараз будуть розширені. Більше буде надаватися послуг у такій ситуації. А от у європейців єдиного рішення немає. Велика Британія вслід за Сполученими Штатами таки відкликає частину працівників посольства в Україні та членів їхніх сімей. Аналогічний план готує, але ще не затвердила Німеччина. Польща заявила, що евакуації не буде. Європейський Союз теж наразі не бачить причин для того, аби вивозити людей з представництва ЄС в Україні. Ми не плануємо робити те саме, що і США, оскільки ми не знаємо якихось конкретних причин. І держсекретар Блінкен нас поінформує. І я не думаю, доки тривають переговори, а вони тривають, я не думаю, що ми маємо залишити Україну, поїхати. В українському МЗС, і це рідкісний випадок, коли зовнішньополітичне відомство критикує дії країн-партнерів, називають рішення про евакуацію передчасним. Мовляв, навіщо це? Адже безпекова ситуація не змінилася. Вважаємо такий крок американської сторони передчасним і проявом надмірної перестороги. Фактично, кардинальних змін в безпековій ситуації впродовж останнього часу не відбулося. Водночас і в посольстві США в Києві, і в Держдепі нам сказали, що свої рішення передчасним не вважають. Мали для цього і підстави, і аргументи. А переглянути його і вирішити, чи безпечно повертати сім'ї, збираються лише за місяць. Дмитро Анопченко, Влад Політ, Павло Лисенко та Олексій Шматов. Телеканал «Інтер». В російському МЗС зазначили, посольство Росії в Києві і далі працює в штатному режимі. Так у відомстві відреагували на інформацію американського видання «Нью-Йорк Таймс», яке раніше повідомляло, що на тлі стягування російських військ до українських кордонів сім'ї російських дипломатів виїжджають до Москви, а самим працівникам посольства наказали приготуватися до евакуації.
Зміна графіку руху. Німецька авіакомпанія Люфтганза перенесла кілька своїх авіарейсів до Києва так, щоб екіпажі не ночували в українській столиці. Спочатку про це повідомила в соцмережах екс-нардеп Вікторія Войціцька. За її словами, рейси відтермінували через політичну нестабільність в Україні. Розклад руху Люфтганзи справді змінився, але в самій компанії на запит Чувала пояснили, що лише оптимізували графік. Понад мільярд євро екстреної фінансової допомоги надасть Україні Єврокомісія через загострення ситуації з Росією. А в НАТО вирішили збільшити присутність у Східній Європі. Де саме Альянс розташує війська, розкаже Олена Абрамович. Вивести всі свої війська зі східного флангу. Таку вимогу до НАТО перед Новим роком висунула Росія. В Альянсі порадилися, провели консультації з Федерацією і зробили все з точністю до навпаки. Оголосили, що збільшать свою присутність на східних кордонах держав-членів. Відповідне комуніке Альянс опублікував на своєму сайті. Данія відряджає в Балтійське море фрегати, відправить 4 винищувачі F-16 до Литви для підтримки довгострокової місії НАТО з повітряного нагляду. Іспанія спрямовує кораблі до морських сил НАТО і розглядає можливість і доцільність відправити винищувачі до Болгарії. Окрім того, готовність відправити свої війська до Румунії висловила Франція. Нідерланди надсилають 2 винищувачі F-35 до Болгарії з квітня. Та приводять у готовність корабель і наземні елементи для сил реагування НАТО. Усі ці дії – відповідь на нарощення Росією військ на українських кордонах, пояснили в Альянсі. Москва вкотре назвала це провокацією. Ми бачимо свої заявлення, які публікують Североатлантический альянс об увеличении контингента и стягивании сил и средств на восточный фланг. И все это приводит к тому, что напряженность растет. Я хочу обратить ваше внимание, что это происходит не из-за того, что делаем мы, Россия. Зростання напруженості обговорили сьогодні і міністри закордонних справ країн ЄС. Доєднався онлайн і держсекретар США Ентоні Блінкен. Скоординувати жорстку відповідь Заходу у разі наступу РФ на Україну. Європейські міністри перед початком засідання запевнили, ситуація серйозна. Нарощення військ Росією загрожує не лише Україні, а й безпековому порядку Європи загалом. І ця ідея Росії, буцімто, можна поділити сфери впливу, абсолютно неприйнятна. Ми вважаємо, що справжня війна ймовірна. Моя позиція така. Перетин кордону – це перетин червоних ліній, перетин політичних кордонів, тобто втручання у справи інших держав. Активізувалися і в Єврокомісії. Президентка Урсула фон дер Ляєн вийшла з заявою про термінове надання Україні нового пакету фінансової допомоги. За її словами, це будуть гроші у вигляді позик із низькими відсотками. По-перше, комісія пропонує новий пакет екстреної макрофінансової допомоги в розмірі 1 мільярда 200 мільйонів євро. Цей пакет допоможе Україні задовольнити потреби у фінансуванні через конфлікт. Ми розраховуємо на те, що Рада ЄС та Європейський парламент якнайшвидше ухвалять цей пакет. По-друге, Єврокомісія подвоїть свою допомогу Україні у вигляді грантів, тобто грошей, які не треба буде повертати. Це ще 120 мільйонів євро. Кошти мають бути спрямовані на модернізацію країни. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Другий птах у Києві. Так міністр оборони Олексій Резніков сповістив про прибуття другої партії летальної зброї зі Сполучених Штатів. Це 80 тонн, чого саме поки що невідомо. Перша частина, 90 тонн, прибула 2 днями раніше. І йдеться, зокрема, про боєприпаси. У планах американських партнерів також надати Україні 5 гелікоптерів Мі-17. Нагадаю, раніше Великобританія доправила в Україну протитанкові системи. Постачання союзники здійснюють у рамках пакету безпекової допомоги через загрозу російського вторгнення. Про постачання зброї Україні міркують і в Польщі. Це питання обговорювали президенти Анджей Дуда та Володимир Зеленський під час нещодавної зустрічі. Натомість
про підтримку військами наразі не йдеться, заявили в Бюро нацбезпеки Польщі. Геть інша ситуація у відносинах із Німеччиною. Тут дійшло навіть до того, що очільник МЗС Дмитро Кулеба закликав Берлін своїми діями та словами не підривати єдності Заходу і не заохочувати Росію до нападу на Україну. Які скандали спричинили таку різку реакцію, розкаже Тетяна Логунова. Кай Ахім Шонбах. Донедавна це ім'я в Україні ніхто не чув, аж поки високопоставлений німецький військовий не опинився в центрі гучного міжнародного скандалу. Під час візиту до Індії командувач ВМС Німеччини вирішив поділитися своїм баченням світової політики. Віце-адмірал заявив, Україна ніколи не поверне окупованого Криму, нашу державу і Грузію не слід приймати в НАТО, а Путін просто хоче до себе поваги. Мої міністри запитували мене, Кай, як ти думаєш, чого насправді хоче Росія? Інтегрувати невелику частину української землі? Ні, це безглуздя. Як на мене, Путін тисне на нас, бо може це робити. Він знає, що розколює ЄС, та насправді він хоче поваги. Після того, як кадри цього виступу оприлюднили, командувач ВМС не протримався на посаді і доби. Зупинити шквал критики не змогли навіть публічні вибачення. Шонбах подав у відставку, і міністр оборони Німеччини її одразу задовольнила. Блискавичну відставку віце-адмірала взяли до уваги і привітали в Києві. Утім, українські дипломати заявили, цього замало. Мовляв, Німеччині слід кардинально змінити свій курс щодо України. Йдеться передусім про постачання зброї. Офіційний Київ неодноразово просив про це Берлін, але отримував відмову. Чергове «ні» буквально кілька днів тому сказала міністр оборони Крістіна Ламбрехт. Німці готові допомогти тільки польовим госпіталем. У лютому передамо польовий госпіталь, проведемо необхідне навчання. Усе за співфінансування Німеччини в розмірі 5 300 000 євро. Ми також поставили Україні апарати штучної вентиляції легень. Лікуємо тяжко поранених українських солдатів у шпиталях Бундесверу. Ми підтримуємо Київ і маємо зробити все можливе для деескалації. Постачання зброї наразі не буде помічним. Немає чіткої позиції Берліна щодо газогону «Північний потік-2». Німецькі урядовці постійно повторюють, можлива агресія Росії проти України матиме наслідки і для цього енергетичного проєкту. Утім, які саме, ніхто не конкретизує. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, Німецьке, бюро телеканалу «Інтер». Зберігати спокій та витримку закликав українців президент. Після засідання РНБО Володимир Зеленський записав звернення. У ньому запевнив, що ситуація під контролем як в обороні, так і в інших сферах. Все під контролем. Причин для паніки немає. Першим питанням засідання, звісно, була ситуація на сході нашої держави. Ми працюємо заради повної деескалації ситуації та руху шляхом мирного врегулювання. Знаємо про все, готові до всього, віримо в краще. І робимо для цього абсолютно все. Все, що потрібно. Разом з нашими партнерами, нашими дипломатами, а головне – нашими військовими. Вони у нас найкраще, вони нас захищають, а нам потрібно захищати їх. Бути спокійними і не кричати «все пропало». Те ж саме стосується і енергетики. Другого питання на сьогоднішньому засіданні РНБО. Було обговорено, і ми можемо констатувати, що спокійно пройдемо весь цей опалювальний сезон. Знову тихо. Від початку доби на передовій не зафіксували жодного обстрілу, хоча ще напередодні було гаряче. 10 атак, 8 з них із забороненої зброї. Одного армійця поранено. Більше розкаже Руслан Смещук. 3 зразу. Я стояла возле стола, там мила каструльку. От. Сиділа, дивилась телевізор. Якби там була, мене посікло по тими самими осколками. Осколки мілкі, як гречка. От. З гранатомета. Фронтове селище Травниве на самісінькій лінії зіткнення. Місцеві, вочевидь, непогано знаються на зброї, що дошкуляє їм ось уже 8-й рік. Кажуть, донедавна тут було тихо. То обично безпілотники десь літають, жужжать, а чиї вони, чи наші, чи АБХСників, чи яких АБСЄ, не знаю, Бог його знає. А то нічого не було, ніде нічого не літало.
Від учора ситуація на фронті загострилася. Більше десятка ворожих обстрілів, 8 із застосуванням заборонених калібрів. Один вояк поранений. Військовослужбовець отримав осколкове поранення, після чого одразу пішла доповідь мені. Його зразу відправили на точку евакуації, куди вже приїхала якраз машина для евакуації. Йому надали першу домедичну допомогу своїми силами, після чого його забрали вже на госпіталь. З ним все в порядку, буде жити, все нормально, поранення не було критичне. Це позиції Збройних сил під Попасною. Там ворог потужно накривав армійців із артилерії та великокаліберних мінометів. Посічені осколками дерева та напівзасипані хуртовиною вирви. Зараз на Донбасі доволі сильні опади, кажуть бійці. У всіх сенсах. Тут перший розрив, там другий. В загальному їх було 5. 120-й міномет. Ось, впав тут. Два розриви відбулося тут. Подальше від місця, де проживають люди, а решта три, це вже вони відбулися там. Вояки розповідають, обстріл почався з провокативних кулеметних черг. Таке тут буває по кілька разів за день. Але не цього разу потужність вогню почала зростати, додалися гранатомети, а потім і заборонені калібри. Спочатку стрілецька зброя з підствольників, з підствольних гранатометів, з ручних протитанкових гранатометів, отакі, а потім вже під кінець обстрілу 120 міни, і після того затишня було. І лише після адекватної відповіді армійців ворожий вогонь почав стихати. Із зони проведення операції об'єднаних сил Руслан Смичук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Подробиці, телеканал «Інтер». А українські нардепи готують звернення до світової спільноти про неприпустимість військового шантажу з боку Росії. Голосуватимуть за постанову вже завтра. І саме з цього питання парламент розпочне роботу після затяжних канікул. З вівторка нардепи працюватимуть у пленарному режимі. Уже запланували зустріч із міністром оборони. Кого на неї запросили і чому в опозиції вимагають провести позачергове засідання за зачиненими дверима, розкаже Анна Камінєва. Вони повернулися. Після 5 тижнів канікул, найдовших за останні 10 років, нардепи знову зберуться під куполом. І працюватимуть 2 тижні поспіль. А сьогодні на Погоджувальній раді обговорювали плани на наступні 4 дні. І на тлі ймовірного посилення російської агресії попередньо узгоджений порядок денний таки трохи змінили. Завтра перед засіданням проведуть закриту зустріч із міністром оборони та очільником МЗС. Та запрошені туди не всі. Завтра буде в кабінеті спікера, будуть лідери фракцій, які всі мають допуск до державної таємниці, буде міністр оборони. Питання буде стосуватися поточної ситуації і оцінки рівня загрози, а також діяльність парламенту в цей період. Водночас парламент готовий до будь-якого розвитку подій і має логістичну стратегію, запевняє спікер. Завтра нардепи планують звернутися до ООН, Європарламенту та міжнародних партнерів. У монобільшості закликають об'єднуватися і не панікувати. Армія воює 7 рік і стала значно сильнішою. В нас є кому захищати наші кордони. Задача Верховної Ради – працювати, зберігати спокій і підтримувати економіки. Бо саме сплачені податки перетворюються на боєприпаси та паливо для бронетехніки. Та в опозиції вимагають більш рішучих дій. Негайне проведення позачергового закритого засідання Верховної Ради України за участі всього сектору безпеки і оборони. Нам необхідно скоординувати діяльність парламенту, уряду, президента для чіткого реагування на будь-який розвиток подій. Ми повинні нарешті згадати, що ми живемо у парламентсько-президентській республіці, де тільки парламент і ніхто інший може і повинен зробити все для встановлення миру в Україні. Кожен крок до миру сьогодні життєво важливий. Нам треба за будь-яких обставин зміцнювати нашу боєздатність, нашу здатність захищати країну. І робити це треба негайно. Створити уряд національної єдності, спеціальну програму виходу з кризи. Дати більше грошей українській армії – ще одна вимога нардепів. 50 мільярдів спрямувати перше на збільшення грошового утримання військовослужбовців. Треба забезпечити закупівлю бронежилетів і касок. Треба закупити пальне. Виділити кошти з державного бюджету в першу чергу на армію і друге на ТРО. Ми бачимо, що зараз в нас величезна проблема з територіальною обороною.
Утім, до порядку денного ці документи поки що не потрапили. Та в разі потреби, каже спікер, парламент зможе оперативно проголосувати за всі ініціативи, на яких наполягатиме Міноборони. Самого міністра Резнікова викличуть в Раду ще й у п'ятницю звітувати на годині запитань до уряду. А ще в планах нардепів на цей тиждень законопроекти про накопичувальну пенсійну систему, про економічний паспорт українця та збільшення суми гарантування вкладів. Анна Каменєва, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер». Зміни в керівництві другої за численністю політсили в ПАРЄ. Віце-президентом групи соціалістів у парламентській асамблеї обрали нардепа від опозиційної платформи «За життя» Юлію Льовочкіну. Вона представлятиме Україну і опікуватиметься питаннями процедури та імунітету. Нагадаю, січнева сесія ПАРЄ розпочалася сьогодні і триватиме до 28 січня. Група соціалістів налічує 129 депутатів, які представляють більшість країн Євросоюзу. Штам «Омікрон» охоплює Україну. Його виявили вже в 17 регіонах України. Відсьогодні на карантинній мапі з'явилася червона пляма. У зоні найсуворішого обмежень опинилася Івано-Франківщина. Відзавтра до неї може доєднатися і Рівненська область. Побільшало і помаранчевих зон, таких на сьогодні 10. Через зростання рівня захворюваності школи по всій Україні поступово переходять на дистанційне навчання. А ковідна статистика за минулу добу така. 13 тисяч нових випадків, у шестеро менше людей одужали, 67 померли. Один з найвищих показників захворюваності у Чернівецькій області – понад 800 нових інфікувань. І черги до лабораторій на ПЛР-тести збільшуються щодня. Медики кажуть, у регіоні гуляють одразу два штами – омікрон і дельта. Чи готові лікарні до можливої навали пацієнтів, розкаже Ольга Лучик. До чернівецьких лабораторій кількаметрові черги на ПЛР-тести. З кашлем, високою температурою доводиться мерзнути довго. Загалом ситуація вкрай складна. Сигнальної помаранчевої Буковина впевнено рухається до червоної зони. Оксана торік уже перехворіла на ковід. Сподівалася, цього разу він її омине, бо ж вакцинована. Та, на жаль... Дуже сильно боліла голова, нос дуже забитий, не передати, слабість сильна і... Температура мала, бо я вакцинувалася. За перших симптомів хвороби більшість одразу звертається до лікаря та робить ПЛР-тести, навіть якщо доводиться вистояти чималу чергу. Син зайняв чергу мені, і я стою подальше. Ви бачите, що я не контактую, не стою біля людей. Появилася нежить, якісь симптоми, краще здати тест, щоб бути впевненим, тим більше зараз така хвиля, от наростає кожен день. Хворих більше є, це констатують і медики. Проте кажуть, під час цієї хвилі перебіг хвороби легший. Наприклад, пацієнти, котрі лікуються стаціонарно, рідше потребують додаткового кисню порівняно з попередніми хвилями. Зараз ситуація не дуже втішна, і ми бачимо, що це лише такий старт розгону. Дійсно, більше дуже багато інфікованих. Єдине, поки що радує, що в нас є багато вакцинованих людей в області, тобто в них перебіг набагато легший. І поки що навіть ті, які в стаціонарі, порівняно з осінньою хвилею, ми спостерігаємо більш-менш, але легший перебіг самого захворювання. На території Чернівецької області нині фіксують штами «Дельта» та «Омікрон». Ми відправляли 30 зразків, вибіркових зразків в Київ на спеціальне дослідження, то 16 зразків «Омікрону» і 14 зразків «Дельти». На території Чернівецької області працює 21 госпітальна база. З цих 21 бази – дві бази, які надають допомогу дитячому населенню, тому що ми знаємо, що саме штам «Омікрон» досить часто вражає саме дитяче населення. Завантаження госпітальних баз складає 47%. Завантаження реанімаційних відділень складає 56%. Поки що Буковина у помаранчевій зоні під небезпеки. Утім, якщо кілька днів поспіль кількість хворих та госпіталізованих так само зростатиме, регіон цілком може опинитися в червоній. Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівці. Від сьогодні українці мають змогу придбати ліки за ковідну тисячу. Програма єПідтримки на купівлю медикаментів запрацювала. Щоправда, скористатися нею можуть лише люди старші за 60. Чи розібралися вони, як користуватися віртуальними грошима? Про перший день роботи послуги розкаже Карина Вакарєва. На кіно, книжки, спортзал, а тепер і на ліки. Відсьогодні ковідну тисячу можна витратити і в аптеці. Щоправда, скористатися послугою зможуть не всі. Та й купити можна не все.
Така опція від держави буде доступна лише пенсіонерам. Умов декілька. Досягти 60-річного віку, а ще мати в дії зелений сертифікат та зареєструватися в програмі «Є-підтримка». Ну а чого? Що так складно? Це треба доставати телефон, сидіти, подумати і все зробити. Перевірятиме віковий ценз банк. У кожного банку є вік клієнта. Такий самий вік клієнта відфіксовується у застосунку «Дія», і відповідним чином просто людина не зможе використати ці кошти, якщо їй немає 60 років. Вакцинальну тисячу в аптеці можна пустити лише на медикаменти. А ось БАДи, косметичні засоби або медичні прилади придбати не вдасться. На покупку ліків часу не так і багато – 4 місяці від моменту отримання. Інакше вони повернуться державі. Тож дехто вирішив не зволікати. Близько 4-5 клієнтів вже було. Завідувачка аптеки каже, до ковідної тисячі пенсіонери ставляться відповідально. Вони приходять списком, вже підготовлені. Більшість пенсіонерів, з них троє, вже мали NFC на телефоні, тому розрахунок був просто Google Pay по терміналу. Проте декому сучасні технології не до снаги. Та й не в кожної літньої людини є смартфон. У мене звичайний телефон. Як я ньому? Я сюди дію не введу. Я не розумію, як кнопочний телефон. И все. Сегодня ходил, большая проблема ее отримати. По телеку говорят одно, а на самом деле все по-другому. Очень сложно оформить. Альтернативи поки що немає. Тож наразі оформити допомогу від держави можна лише через мобільний застосунок «Дія». Але уряд вже розробляє інші варіанти. Тож зовсім скоро можна буде звернутися до банку, щоб банк надрукував цю карту, тобто зробив емісію, і відповідно в платіжних терміналах безготівково можна буде і надалі розраховуватися. Це заплановано вже з другого кварталу поточного року. Такі інструментарії розробляються. Ми просто будемо визначати певні документи, на підставі яких людина зможе звертатися до банку для отримання вже фізично-пластикової картки, на яку буде перерахована така допомога. А поки карток не випускають, люди пропонують свою альтернативу. Налічкою давали, так це добре було. Треба повищати інші зарплати. Карина Вакарєва, Олена Логінова, Павло Лисенко, Сергій Коваль. Подробиці телеканал «Інтер». А в Україні не вщухає хвиля фейкових мінувань. Інформацію про нібито закладену вибухівку отримали одразу в кількох містах. Зокрема, у Житомирі та Чернігові анонім сповістив про замінування шкіл, дитсадочків та лікарень. В Одесі перевіряли ще й аеропорт, а в Запоріжжі одразу кількасот різних установ, включно зі школами. Учнів та персонал довелося евакуювати. Дітей, яких не могли забрати додому, тимчасово розмістили в адмінбудівлях. У Черкасах та Кривому Розі продовжили дистанційне навчання, запроваджене через низку псевдомінувань. На жаль, хвиля замінувань котиться нашою країною. Ми дуже бажаємо, щоб наші правоохоронці знайшли винуватців, знайшли тих, хто все це організовує, і покарали їх. І ми маємо надію, що наші школи будуть працювати в нормальному режимі. Жителі багатоповерхівок у Черкасах потерпають від холоду. Температура в помешканнях заледве сягає 18 градусів, а тепловики в цей час звітують про якісну роботу мереж. Люди вже втомилися писати скарги в усі інстанції, бо тепліше від них не стає. Чому проблема і коли її розв'яжуть? Станіслав Кухарчук з'ясовував. На термометрі 17 градусів. Ірина у светрі й теплих шкарпетках. Така бадьора прохолода в її оселі від початку зими. І це при тому, що в квартирі, на додачу до централізованого опалення, постійно працюють колорифер і кондиціонер. Тож, крім космічних квитанцій за теплопостачання, доводиться ще й за електроенергію чимало платити. В залежності, скільки ми вдома, то більше тисячі. І за опалення 1400. Проблеми з теплом майже по всьому місту. Здебільшого скаржаться мешканці будинків, які обслуговує Черкаська ТЕЦ. Голова ОСББ Лідія Судорук показники температури знімає щодня. Аби заощаджувати, жителі цієї багатоповерхівки встановили в підвалі індивідуальну теплову станцію. Та через недостатній тиск у трубах і за низьку температуру води від теплопостачальника економити не виходить. Та й люди мерзнуть.
У зворотньому трубопроводі в нас 37,3 градуси, а на подачі подаючий суміш, яку готує наше ІТП, 46,5 градусів. Хоча завдання на наш будинок для цієї температури 48,4 градуси. Тобто наше обладнання не справляється з тими параметрами, які подає ТЕЦ. В ОСББ, яким керує пан Віктор, проблема та сама. Чоловік вважає, що теплопостачальник грається тиском і температурою, аби самому заощадити. Адже на початку опалювального сезону запровадили мораторій на підвищення тарифів на тепло. Не поспішають тепловики зробити і перерахунок за опалення споживачам. Копійчиною як вони вдаряють? Якщо понижена температура, звісно, там ті 20 гривень, 30 гривень люди не відчувають, тому що більше витрата, більше розход іде. Коли температура нормальна, то вони тиск зменшують, виходить, не можемо проциркулювати повністю систему опалення. Щотижня черкасці буквально завалюють мерію і теплопостачальника скаргами. Та марно. Ні чиновники, ні керівництво ТЕЦ із мешканцями на контакт не йдуть. Власне, як і з журналістами. За тиждень у них так і не знайшлося часу, щоб прояснити ситуацію. Станіслав Кухачук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаси. Потрісканий фундамент і стеля, яка будь-якої миті може завалитися. У таких умовах навчаються діти на Рівненщині. І, по суті, уроки відбуваються в аварійній будівлі. Бо споруду звели понад 60 років тому, і за весь цей час капітального ремонту не було. Батьки рік у рік власним коштом латають стіни, але й це не рятує. Люди просять побудувати нову школу, але чиновники кажуть – зачекайте. Скільки саме, запитувала Сніжана Сидорук. Оце тріщини, там вугли порозвалювалися, оце тріщини пішли кругом. Тріщить фундамент, просідають стіни. Щоб дерев'яна будівля хоч якось трималася купи, її зсередини поскручували болтами. Фундаментів немає, воно все сідає, його випирає. Главне. Цю школу у селі Млинок звели більше як 60 років тому із залишків церкви, яку зруйнувала радянська влада. Стіни тонкі, все валилося, дуже було важко. Якщо сказати про цю школу, яка вона була, то товстохіччя. Тут це вже оббили трошки. Не дай Боже зайти вам зверху на спортзал, провалитися. Понад 200 дітей тісняться у старих пристосованих класах. Аби всіх вмістити, для навчання переобладнали вже всі можливі приміщення. Була майстерня в приміщенні школи, ми перенесли її в приміщення школи, тому що нема де нам діток розміщати. Так само одного класу була учительська, переробили, зробили. Там була колись столовенька, така невеличка, туди перемістили. Батьки нарікають, для дітей у цьому закладі жодних умов. Спортзала немає, він не утоплюється. Стеля прогнута. Діти хочуть займатися фізкультурою, немає де. Води немає. Ні прибиральницям, ні дітям, ні руки помити, ні напитися немає. Там, ну, немає тут комфорту. В школу дрова носимо. Пічне в нас утоплення, грубки. У нас води проточної в школі немає. Все прибиральниці носять скриницю. 19 століття в нас в школі. Всередині приміщення немає ані їдальні, ані вбиральні. До них учням і вчителям у холод, дощ та мороз доводиться бігати через двір за сотню метрів. Провозований дзвінок, ми йдемо, і вдіваємося і біжимо в їдальню. Далеко бігти? Ні, трошечки. О, куди, покажи, ну, куди? От туди. І педагоги, і батьки щороку старезне дерев'яне приміщення латають, як можуть. Кожен рік ми латаємо, але вже там латати нема що. Вже там латка на латці, і підлога, і стеля, і стіни, все вже завалюється, усипається, просідає. Село зростає, дітей більшає, а школа гіршає. Що ця школа найгірша у громаді, визнають і місцеві чиновники. Погоджуються, що тут треба лише новий навчальний заклад будувати. Вона на сьогоднішній день визнана в аварійному стані. Будемо розробляти проектно-кошторисну на нову школу. Паралельно територія дозволяє, ми її не змозі будемо побудувати, розраховуємо на підтримку обласного бюджету. Та чиновники кажуть, поки що допомогти нічим. В області з десяток аварійних шкіл усі зараз вести з нуля не можуть. Цьогоріч планують добудувати лише ті, за які вже взялися минулі роки.
питання по селу Млинок, воно є дійсно актуальним, і ми будемо планувати, якщо це стосується державної підтримки, не раніше 23-го року. Щоб у нас в школі було тепліше, і щоб у нас там були туалети в приміщеннях, щоб ми не бігали туди, щоб все було добре. Наступного року у Млинку школярів іще додасться, та де їх розмістити вже й не знають, як і того, скільки часу ще втримуються стіни аварійної будівлі. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Рівненська область. А в одній зі столичних шкіл свої чвари, і там до бійки дійшло. Зачепилися кухарка та прибиральниця. Усе через котлети, бо техпрацівниця начебто побачила, як дітям повторно подають учорашні страви. І після цієї новини до школи почали навідуватися батьки. Василь Богайчик знає, чим закінчився конфлікт. Понад 500 дітей щодня навчаються у 221-й школі Солом'янського району. Щоб нагодувати усіх, кухня працює від самісінького ранку. Та одного дня тут щось пішло не так. Такого ні вчителі, ні школярі ще не бачили. Минулого тижня прибиральниця і кухарка влаштували скандал просто на очах у дітей. Останньою цією краплею те, що кухарі побилися з прибиральницею. І це був перший такий витік інформації, що в їдальні твориться щось взагалі незрозуміле. За словами батьків, прибиральниця на власні очі бачила, як кухарі повторно подають учорашні котлети дітям. Техпрацівниця зробила зауваження, ось тут і зчинилася бійка. Камери відеоспостереження цього не зафільмували, їх на кухні просто немає. Та скандал приховати однаково не вдалося. Батьки одразу про це написали у спільному чаті. У мене Аня взагалі сказала, що отримала психологічну травму, і коліна, каже, тряслися навіть після того, як піднялася в клас. Працівниці столовки не просто сварилися, а одна одну повалили на стіл, що той аж розламався, розбився посуд. Директорка після розслідування каже, конфлікт був особистий і стосувався тільки цих двох жінок. Була сварка, була штовханина. Коли я прибула до їдальні, ми це все з'ясували. Обидві сторони, я сказала, що будемо викликати поліцію, значить, будемо писати заяви. Обидві сторони сказали, що вони не мають претензій один до одного, у них конфлікт вичерпано. Прибиральниці висунули догану. Тепер на кухні вона більше не працюватиме. У школі поспілкуватися з нею нам не вдалося. У комунальному підприємстві, що готує для дітей, розмовляти з нами взагалі відмовилися. Ми терміново повідомили адміністрацію, це недопустимо, і щоб вони приймали якісь рішення свого боку, тому що це не наш працівник, ми не можемо на нього впливати. Батьки кажуть, ще до інциденту вони зверталися зі скаргами до директорки, бо діти відмовлялися їсти в їдальні. Що їжа не смачна, що порції маленькі. І згодом ми почали ще все більше цікавитися харчуванням у школі. Після скандалу батькам дозволили відвідати кухню. Те, що ми побачили в їдальні, було ще гірше, ніж ми могли собі уявити. Але той жах, антисанітарія, брудний посуд. Зауваження на свою адресу вислухала і директорка школи, і технолог підприємства, що годує учнів. Цими світлинами з нами поділилися батьки. Кажуть, їжа для їхніх дітей холодна, ще й неприємно пахне. І показують фотографії із сусідньої школи. Там готує теж саме комунальне підприємство. І шкільним меню задоволені усі. 115-та школа, 40 гривень обід, і ось така їжа. 221-та школа, 38 гривень, і така їжа. Питання. В чому різниця? Чим школи відрізняються? Вона дала однозначну відповідь в адміністрації школи. Все. Після батьківського рейду шкільне меню переглянули. І от сьогодні вже понеділок, сьогодні в нас вже є дабл меню. Не шведський стол, як кажуть, а це все-таки на вибір там, два гарніра, два види, скажімо, чогось молочного, там два види чогось м'ясного. Окрім того, після інциденту у школі готує нова бригада кухарів, але батьки на цьому не зупинятимуться. Кажуть, у закладі достатньо проблем із за межами їдальні. Василь Богайчик, Геннадій Анікеєнко, подробиці, телеканал Інтер.
Три роки на пошук рецептів. Незвичне дослідження провели етноволонтери на Кіровоградщині. Вони взялися вивчати кулінарні страви, які готували господині 100 років тому. Для цього довелося об'їздити майже 100 сіл і від старожилів записати рецепти місцевої кухні. Тож, який він смак регіону, розкаже Олена Бринза. Салат із буряка, помідорів, цибулі та часникових сухарів. Такий рецепт років 100 тому був вельми популярний серед господинь Кіровоградщини. Нині забутою їжею частують жителів Кропивницького. 5 страв за ретро-рецептами відтворив професійний кухар. Каже, усе вдалося. А найголовніше те, що ці смаколики нагадують багатьом дитинство, бабусину усмішку і тепло сільської печі. Якщо вам, допустим, дати звичайного пиріжка, який пекла вам бабушка, наприклад, то у вас себе зразу виспоминання дитинства. Ці та ще 200 рецептів з незвичними нині для нас складовими і способами приготування зібрала команда етноволонтерів. Для цього 3 роки поспіль їздили селами Кіровоградщини. Із уст старожилів записували, що і як куховарили 100 років тому. Так народилася збірка «Смачна Кропивниччина». Її видали коштом благодійників. Це не книга рецептів, це щось більше, ну принаймні для нас. Є страви, які передали нам онуки своїх бабусь, є страви з покинутих сіл, вже зниклих, наприклад, рецепт кваші із села Чорноліска Знам'янського району. Дегустує ретро-кіровоградщиною Сергій. До книжки увійшов рецепт від його бабусі із села Грушки – холодяна риба. Якщо по-простому, то це заливне з риби. Але що цікаво, що обов'язково там мало бути декілька шматочків картоплі вареної, морквинка варена, навіть цибуля варилась з четвертушками, половинками, вона застигала разом з шматками риби. Френзольки, гокачі, праники, вареники з піском, борщ із сухофруктами, зливане молоко та картопля-пуканка. Ось що готували на Кіровоградщині в минулому столітті. Більшість рецептів – це початок 20-го століття, це брак продуктів, велика оригінальність і винахідливість наших господин. Сучасним господиням кухня прабабусь смакує, тож ретро-рецепти планують брати на озброєння. Це наші рідні продукти, які ми звикли бачити на своїх столах. І у поєднанні такому нетрадиційному вони можуть, звичайно, бути прекрасною для нашого столу. Завдяки етноволонтерам давні страви Кіровоградщини відроджуються. І є все для того, щоб вони дістали друге життя і на сучасних кухнях, і в меню місцевих ресторанів. Олена Бринза, Володимир Чернишов, подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті подробності.ua. Гарного вам вечора та до зустрічі.